Сестра молодого з чоловіком, просимо до молодої. Насечка Марійка, просимо! І так до подарунку запрошуємо на нашого молодого і Василя. Просимо до подарунку! Гість на нашому весіллі баба молодого. Просимо до дому. Баба молодого, просимо до молодої. Послухайся дуже молода. Баба молодої, є вдоха. Просимо і вас. Баба молодої Олена. Бабуся за подаруночку похресника Колю. Покраси молодої Руслачі, просимо тебе. Старости Іване, просимо вас. Оці там ведуть. Кондитор Ірина, де ви є? Ми хочемо вас бачити біля молодої. Кондитор Ірина, просимо вас. Кухарочку Оксану просимо до молодої. Кухарка Тетаора теж долучилася до свята, так що просимо до молодої пари. Зеленчук Таня, хто така побежиться? Зеленчук Таня, просимо вас! Thank you.
староста Сергій, довжданий гість, просимо вас, дерева. Обласки старості, знайшовся. Просимо похресну цю Марічку. Просимо тебе до молодого. До нас. Іди. Хресниця Лілія, просимо й тебе до молодого. До дорожку запрошується похресниця Іванка. О, додатка велика вийде. Племінник Юрчик, запрошуємо тебе до молодого.